Господь мій і Бог мій. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвящений Владико, всечесні Отці, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос воскрес! Сьогодні, у цю першу неділю після Пасхи Господньої, ми чуємо дуже глибокий, потужний заклик, який лунає з тих перших моментів зустрічі учнів з Христом до кожного з нас. Заклик побачити, торкнутися, зустріти між нами воскреслого Спасителя, пережити переміну, переміну наших страхів на глибоку, справжню пасхальну радість. Сьогодні ми чуємо про те, як того самого дня, коли жінки-мироносиці повідомили учнів про воскресіння Христове, сам Господь приходить до своїх учнів крізь замкнені двері. Ми це Євангеліє читали минулої неділі на вечірній, але половину його. Ми чули, як учні зібралися, але бракувало апостола Томи. Вони йому розповіли про свою зустріч, але він не повірив, бо очікував особистої зустрічі з воскреслим Спасителем. І ось 8 днів опісля Христос знову повторяє подібні обставини, знову приходить до своїх учнів крізь замкнені двері і зустрічає свого апостола, який бракував минулої неділі, дає можливість себе торкнутися, вкласти палець у свої рани, торкнутися свого боку, а відтак дійти до повноти віри. Як ми вчитаємося в ці слова, можемо себе запитати, чому Тома не повірив учням? Що бракувало для того, щоб він міг вигукнути «Господь мій і Бог мій, воскреслому Спасителеві»? Мабуть, що замало навіть апостолові було почути про воскресіння Христове. Йому було так потрібно, щоби Христос зійшов до нього. Зійшов до його особистих закритих дверей. Щоб так само, як Христос зійшов у глибини аду, щоби Христос зійшов у глибини його особистого сумніву, страху, а навіть і невірства. Йому замало було чути про воскреслого Христа. Було потрібно, щоб уможливили йому особистий досвід. Бо ми знаємо, що ніхто з нас ніколи у своєму житті не бачив воскреслої людини. Померло так. Смерть належить до досвіду нас, людей, які живемо у тому світі. Але слово про воскресіння – це щось, що лежить за межею досвіду звичайної людини у тому житті. І ось Христос ламає межі його особистого тогочасного людського досвіду, дає можливість пережити цю невимовну радість від зустрічі із Господом. І тоді він начебто відроджується до своєї апостольської місії. Бо апостоли не тільки говорили, сповіщаючи цілому світові, що вони чули про воскресіння Христове. Змістом проповіді апостолів було те, що вони бачили воскреслого. Його торкалися. З ним споживали страву.
І того, кого вони зустріли, сповіщали народам. Господь мій і Бог мій. Як ми вслухаємося в ті жести, які нам описує Євангеліст Йоанн, той, хто часто буває на службі Божій, відчує щось дуже знайоме. Христос, коли приходить до своїх учнів, два рази їм каже «Мир вам!». Скільки раз ви чуєте на службі Божій благословення священнослужителя, який до вас звертається з тим самим словом «Мир всім!». Ми чуємо, як Христос дихає на своїх учнів і говорить про прощення гріхів. Думаю, що кожен з нас, який хоч раз пережив таїнство сповіді, відчув на собі дихання воскреслого Господа, яке звільняє. Можна сказати, що сьогоднішня подія є осердям змісту служіння апостолів, їхніх наслідників, єпископів і усієї церковної спільноти по сьогоднішній день. Бо часто ви просите священника, владику, благословіть мене. А що це означає? Ви просите того самого подиху воскреслого Спасителя. І це благословення двома руками, яке ви отримуєте на літургії, є тим самим моментом передавання Духу Воскреслого. Кожному з вас особисто. Більш ніж 2000 років після того, як це сталося там, за закритими дверима у Єрусалимі. Сьогоднішній людині так само, як апостолу Томі, замало є почути про воскреслого. Хоч ми на літургії читаємо Божественне Євангеліє, ми чуємо про того, у кого віримо. Змістом церковного передання є не лише передавання вістки, інформації про, але передавання самого воскреслого Христа. Тому кожного разу, як ви є на Божественній літургії, ви не тільки чуєте про Ісуса, але Його живого отримуєте. У святому таїнстві причастя, Євхаристії. Той мир, якого ми так усі прагнемо, є ніщо інше, як повнота життя. Повнота досконалості та остаточна ціль, до якої людина прямує усе своє життя. Воскреслий Христос є цією метою, задля якої ми з вами, як люди, були сотворені і покликані до цього життя. Передавати воскреслого. Це є зміст передання, святого передання Христової Церкви. З грецького парадозіс. Ми передаємо те, про що чули у сьогоднішньому Євангелії. Того самого Христа, який тут, між нами, є так само живо присутній. Ми часто чуємо про традицію, так? Церковну традицію, святу традицію. Але, властиво, ця традиція – це є передавання традере того, хто є між нами, особи воскреслого Спасителя, уможливити таку саму зустріч, як пережив сьогодні апостол Тома. Свого часу цей досвід передавання воскреслого оновив цілу культуру Західної Європи. У високому середньовіччі це гасло «Contemplata alii tradere», тобто досвід, містичний досвід іншим передавати, стало змістом оновлення нашого життя у Західній Церкві. Ми, як християни, передаємо і змістом нашої віри не тільки якісь звичаї новим поколінням,
ті чи інші закостенілі форми мислення чи людської поведінки. Ми з вами передаємо живий подих воскреслого і можливість пережити особисту зустріч з ним. І саме та зустріч потім переміняє людську культуру, зроджує нову хвилю людського мислення, підіймає людську істоту до висот мистецтва, архітектури. Начебто людина, яка зустріла Христа, співає на весь світ, небу і землі: «Господь мій і Бог мій». Сьогодні ми, учні Христові, маємо багато своїх страхів. Хтось по сьогодні не розвіртуалився, бо боїться ковіду і сидить у хаті, не йде до церкви. Хтось боїться через несприятливі обставини того секуляризованого світу признатися, що він є християнин. Той страх перед юдеями, про які читаємо у Євангелії, приймає різні форми у різних культурах. Стільки багато болю і страху сьогодні переживає наша батьківщина Україна. Але наша церква, спільнота учнів Воскреслого Спасителя, передає сучасній Україні не тільки вістку про Воскресіння Христове, але передає Воскреслого і запрошує усіх торкнутися цієї радості, яка сьогодні бринить між нами. Цікаво, що саме сьогодні, у цю неділю після Пасхи, Томану неділю, церква дасть нам ще один символ для того, щоб ми справді зрозуміли зміст християнського передання, справжньої святої традиції нашої церкви. Минулого тижня на саму Пасху ми благословляли великий пасхальний хліб, який називали артосом. Потім цей хліб, який в народі називають Пасхою, цілий тиждень стояв на тетраподі, і ми його цілували, шанували його. Сьогодні ми цей пасхальний хліб, який символізує тіло Воскреслого Спасителя, роздробили. І сьогодні кожен з вас отримає у руки частинку цього пасхального хліба. Начебто, щоб ми пережили подібне запрошення, як Христос каже до Томи: «Торкнися мене, вклади свій палець у мої рани, торкнися мого боку і не будь більше невіруючим, але віруючим. Блаженний, хто не бачив, та як ти бачиш, але все ж таки увірував». Ми просимо сьогодні: «Господи, до нас прийди, дихни на нас своїм Духом Воскреслого, проголоси нам твій мир. Дай нам можливість оживитися тим твоїм благовістям миру, якими так багато про нього чули, але так його ще більше потребуємо. Ісусе, прийди до нас сьогодні, наповни нас твоїм Духом і твоєю силою, щоб ми сьогодні разом з апостолом твоїм, разом із твоїми учнями, разом із небом і землею цей пасхальний час заспівали тобі: Господь мій і Бог мій. Амінь. Христос воскрес!